Знову атака. Країна-агресор вже другий день поспіль вдається до масованого дронового удару. Під прицілом Київщина. На Одещині відомо про загиблу людину. Тим часом інші регіони страждають від обстрілів окупантів різним видом озброєння. У цьому випуску обговоримо всі деталі терористичних дій РФ. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте лайк цьому відео. До справи. Ніч на 5 липня не минула для України спокійно. Армійці Путіна черговий раз випустили по нашій території БПЛА. Цієї ночі, порівняно з минулою, вони підвищили ставки, вдарили 32 шахедами. Оборонці українського неба показали високий професіоналізм, ліквідували усі БПЛА. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук уточнив, що бойова робота велася над Миколаївською, Одеською, Херсонською, Дніпропетровською, Київською, Чернігівською та Черкаською областями. Пуска відбувалася із районів Курськ та Приморсько-Ахтарськ. Попередження про атаку через Сумську область курсом на Чернігівську повітряні сили ЗСУ оприлюднили близько 22:30 4 липня. Росіяни випустили одразу декілька груп свого залізяча, яке протягом атаки летіло різними напрямками. Втім, майже опівночі з'явилася ще одна загроза. Близько 23:40 РФ підняла з аеродрому Саваслейка один борт МіГ-31К, який, нагадаю, може нести ракети типу «Кинджал». А близько першої ночі, вже 5 липня, окупанти почали запуски шахедів вектором на Одещину. Пуски здійснювали з акваторії Чорного моря. У столичному регіоні під покровом ночі теж лунав сигнал повітряної тривоги. У Києві повітряну загрозу оголошували двічі. Другий раз – через загрозу удару якраз таки БПЛА. Завивати почало близько 1:30 ночі 5 липня. У КМВА повідомляли про роботу наших сил ППО по ворожих цілях на підступах до Києва в області. Натомість відбій небезпеки оголосили майже через годину, приблизно о 2:20. Втім, на жаль, Київська область цієї ночі постраждала. Через атаку окупантів у Макарівській громаді уламками пошкоджено 6 приватних будинків, а також автівку. На щастя, без постраждалих серед людей, наголосив Вадим Токар, голова Макарова. Вдалою роботою по ворожих цілях поділилися ВМС ЗСУ. Бійці ліквідували аж 3 шахеди. Та не лише дрони мучили жителів України. Вчора ввечері близько 20:15 Одеська область потрапила під ракетний удар. У Одеському районі ворог цинічно вдарив по цивільній портовій інфраструктурі. Через це поранень зазнали 7 людей. Один цивільний загинув. Крім того, адміністративно-побутові приміщення, а також портові споруди пошкоджено. З трагічним повідомленням з'явився глава Одеської ОВА Олег Кіпер. Щодо ситуації у сусідній Миколаївській області, відзвітував Віталій Кім, керманич цього регіону. Над Миколаївською областю було уражено 3 ворожі дрони. Впродовж минулої доби російський агресор цілив по Миколаївському району дронами камікадзе типу FPV та ударним ланцетом. У селі Лимане, це Галицинівська громада, через цю атаку пошкоджений приватний будинок. Загалом по області, на щастя, постраждалих чи загиблих немає. Не постраждали цивільні і в Запорізькій області, хоча ворог впродовж останніх 24 годин бив по ній аж 272 рази. За даними Івана Федорова, очільника Запорізької ОВА, аж 10 населених пунктів потрапили під вогонь агресора. Гуляйполе, Малутокмачко, Новоандріївко, Мирне, Роботине, Левадне, Малинівку, Приморське, Лубкове та Плавні російська армія за минулу добу накривала артилерією 133 рази. Загалом відомо про 9 випадків руйнування житла. Вдалою роботою по шахедах поділився і Сергій Лисак. Над Дніпропетровською областю збили 3 безпілотники. Тим часом Нікопольщина продовжує страждати від ударів і вдень, і вночі. З позаранку та ввечері минулого дня Нікополь атакували дронами камікадзе. Відомо і про наслідки. Понівечило інфраструктуру, приватний будинок та мікроавтобус. Чоловік повідомив невтішні новини. Збільшилась кількість жертв через удар росіян по Дніпру 3 липня. 8-ю загиблою стала жінка 72 років, яка померла у лікарні. Сьогодні, 5 липня, повітряні сили ЗСУ повідомляли про пуск швидкісної цілі на Кіровоградську область, що рухалася із Полтавщини. Згодом закликали жителів Миргороду перейти до укриття. Натомість близько 10:30 та 10:40 у мережі писали про атаку окупантів Миргороду. Вся наша команда щиро співчуває родичам та близьким загиблих від російського терору. Противник обов'язково поплатиться за всі свої злочини. Друзі, прошу вподобати цей випуск, аби якомога більше людей дізналися про цинічні дії росіян. Підпишіться на канал «Сейчас», не перемикайтесь, адже далі ще більше новин.
Чергова масована атака з боку ворога. Окупанти випустили по нашій території більше ніж 20 шахедів. Відомо про влучання. Інші регіони нашої країни агресор обстрілював різним видом озброєння. Є загиблі цивільні. Далі у випуску говоритимемо про деталі цього терору. Прошу вас підписатись на канал «Сейчас» і ми починаємо. Під покровом ночі російський агресор випустив на наші області декілька груп ударних БПЛА типу «Шахет». Загалом Україну атакували 22 дрони. У ніч на 4 липня повітряні сили ЗСУ відзначились вдалою бойовою роботою. Наші військові ліквідували 21 БПЛА над Київською, Чернігівською, Житомирською, Сумською, Дніпропетровською та Полтавською областями. Про такі результати повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Ще о 23.30 3 липня повітряні сили попереджали про загрозу нальоту безпілотників на Сумську та Чернігівську області. За даними відомства, пуски декількох груп ворожого залізяча здійснювалися з Курської області Росії. Курс мали західний та південно-західний. Також БПЛА із східного напрямку летів на Чернігів. З цього регіону розповідають про влучання одного з шахедів у об'єкт на території області. За даними В'ячеслава Чауса, наразі майже 6 тисяч людей у Чернігівщині не мають електропостачання. Сигнал повітряної загрози оголошували і в Київській області. У самій столиці тривога розпочалася о 4.16. А вже за декілька хвилин моніторингові пабліки повідомили про роботу ППО на підступах до Києва у регіоні. Відреагували на російську атаку в КМВА. Там уточнили, що ні один шахет не перетнув кордон міста Київ. Наші оборонці неба ліквідували усі цілі на підльоті до обласного центру. Сюди БПЛА летіли з різних напрямків та кількома хвилями. Руйнувань та жертв, за попередніми даними, немає. Кінець загрози атаки дронів у повітряних силах оголосили аж під ранок, о 5.48. Голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко повідомив, що у Житомирській області сили ППО знищили 3 шахеди. Та, на жаль, через падіння уламків постраждала жінка. Трапилось це через загоряння у приватному будинку. Пожежу ДСНС приборкали. Жінка наразі у лікарні. Із Дніпропетровської області повідомляють про ліквідацію 2 БПЛА над цим регіоном. Крім того, за даними Сергія Лисака, керманача цієї області, ворог не припиняє бити по Нікопольщині. Її було атаковано вранці та ввечері, внаслідок чого поранення отримала жінка 68 років. Не минулося і без руйнувань. Пошкоджені 4 п'ятиповерхівки, 3 авто, магазини, спортклуб, лінії електропередач і газогін. Нагадаю, що сьогодні, 4 липня, у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Станом на 8 ранку цього дня відомо вже про 6 загиблих цивільних. У лікарні померла ще одна жертва вчорашнього удару – жінка 60 років. Крім того, ще одно загибло через обстріл країни-терористки по будинку у Дніпрі 28 червня цієї ночі знайшли під завалами надзвичайники. Про це все повідомив пан Лисак. Ворог не припиняє бити артилерію по регіонах, які потрапляють у радіус її дії. Так, у Запорізькій області окупанти 200 разів обстріляли з артилерії Гуляйполе, Малотокмачку, Новоандріївку, Роботине, Левадне, Малинівку та Плавні. Про це у своєму повідомленні звітує голова ОВА Іван Федоров. За його словами, армійці Путіна за останні 24 години ударили 391 раз по 10 населених пунктах цього регіону. На жаль, не минулося без жертв. Через обстріл Васильівського та Пологівського районів загинули жінка та чоловік, а ще одну людину поранено у Запорізькому районі. Відомо про 12 фактів руйнувань житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Не стихає і в Миколаївській області. По ній ворог також гатить з артилерії. Близько 10 ранку 3 липня окупанти обстріляли акваторію Очаківської громади. Уже ввечері під удар потрапила Снігурівська громада. Постраждалих, на щастя, немає. Таку інформацію вказує керівник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Харківщину російський агресор тероризує і вдень, і вночі. Лише за останні 24 години окупанти випустили по регіону 36 кабів. Близько 16.00 3 липня було атаковане місто Харків. Через цей удар ушкодження отримали 14 людей, в тому числі діти. Крім того, частково зруйновано 2 та пошкоджено 10 приватних будинків, 12 багатоквартирних будинків, будівлі кафе, пошти, двоповерховий спортивний клуб та 2 корпуси університету, зазначає голова ОВА Олег Синігубов. Вже 4 липня російська армія вдарила по області.
Так, у селі Глушківка постраждали троє людей. Зруйновані 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди. Натомість пошкоджені 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. У Козачій Лопані Харківського району через ворожі удари горів магазин. Вся команда «Січас» висловлює щирі співчуття родинам загиблих та пораненим через терор Росії. Ворог обов'язково відповість за свої злочини. Аби про них дізналися якомога більше людей, вподобайте це відео та підпишіться на канал.